В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гравенчук. Колодій, масляна, масниця. Що святкують українці, нам сьогодні розкаже мистецтвознавиця, керівниця фольклорно-обрядового театру «Родослав» Наталія Брачик. Вітаю вас, пані Наталія. Вітаю. Рад. Тож, вам слово, адже сьогодні знову ми бачимо якусь інформацію про мистецтвознавиці, так, розповідають про те, що, ймовірно, блин – це не українська страва, і взагалі, що свято, так, колодій, або як його так по-іншому називають, масляниця набуває зовсім інших сенсів. Тож, вам слово, розповідайте, як було з давніх дивен в українців. Розповідаю, як завжди, як виникають якісь незрозумілості, завжди приходиться відповідати на такі питання, коли люди не можуть відділити українське від російського. Чому? Тому що в нас було два таких етапи, це за часів Радянського Союзу, коли у нас вводилось, до речі, гуляння на масляницю, це якраз етап Радянського Союзу. А взагалі перший етап це було під час Катеринівщини, коли у нас все українське почало дуже гнітитися. Якщо хто читав, бо я багато книжок, навіть класичної літератури, от ми читаємо, що і костюм наш традиційний, одяг традиційний, зачіска традиційна, все традиційне, воно зневажалося, знецінювалося, заборонялося, як, наприклад, слово «козак». Була заборонена слово «козак», і, до речі, зараз фахівці дуже-дуже до того схиляться, слово «гопак» – це не танець, гопак, а танець був козак, бо від нього залишилося у Франції ще назва, і козачок похідний від нього теж це танець, тому не гопак і гопачок, а козак і козачок. От. Але зараз у нас розмова йде про масляницю, або якщо брати вже старовинні часи, українські прадавні традиції, то справді свято називається колодій, колодійське свято. З самого початку починаю розповідати, це свято не просто свято, погуляли і пішли. Це цілий тиждень свят. Він завжди за християнськими вже асимільованими святами, це цілий тиждень перед постом великим. Але це свято, воно коріннями занурюється дуже глибоко, набагато глибше, ніж прихід християнства на наші землі. От. І цікаве, що це соціальне свято. Це свято жіноче, суто жіноче, свято, коли цілий тиждень жінки нічого не роблять. Але майте на увазі заміжні жінки. Жінка, яка виконала свою соціальну функцію, яка вийшла заміж, народила дітей або тільки готується стати матір'ю, ось ці жінки цілий тиждень відпочивають. Молоді дівчата або ті, які не одружувалися, вони не відпочивають. От таке от свято. Чому? Тому що роль матері, жінки, бабусі у сім'ї, в Україні завжди була дуже великою, цінною. І чому колодій? Колодійчик народжується. Я сьогодні поки що сюди їхала, навіть подивилась спеціально в інтернеті, що ж пишуть про слово колодій. Виявляється, це навіть якась хімічна речовина є, яка називається, на фотографії наносили, називається колодій. Так. От, є назва елементів якихось, ще чогось, і все це колодій, прізвище колодій. Дуже багато зв'язане, пов'язане з цим словом, але колодій з нашої прадавньої термінології – це не сказати божество, тут трошечки інакше, у нас не було так, щоб казали Бог, тут трошки інше, як дух, який покровитель, скажімо, жіночого щастя, материнства, деякі кажуть шлюбу і так далі. Так от, жінка, яка вже виконала свої функції стати дружиною, вона з іншими жінками на перший день колодійського свята збираються на якійсь хаті, на оселі, ну скільки жінок там, там вулиця збирається, або куток, як казали раніше, і вони збираються і відпочивають цілий тиждень. Після обіду до них приєднуються чоловіки, чоловіки вправляються до обіду. От. Вони роблять деякі цікаві обрядові речі, зараз про них буду казати окремо, а потім просто ну, п'ють, гуляють, відпочивають, співають. В чому справа? Є така навіть стародавня пісня, не пісня, а примовка. Я зараз наспіваю. Понеділок народився, у вівторок похрестився, а в середу та й пострижений, а в четвер найколодійчик помер, а в п'ятницю та й поховали, а в суботу та й притоптали. Колодійчику мій, ти голубчику мій, ждали тебе цілий рік, та короткий тобі вік.
Ось така примовочка. Я вам аплодую, у вас дуже гарний голос. І чути такі українські давні рядки від вас було дуже приємно. Дякую. І так, в понеділок жінки, збираючись, перше робили обряд. Обряд народження дитини. Але ця дитина була, це не лялька, не кукла замотана, а виймали дровиняку з печі. Вона ще й могла бути обгоріла, її ще з минулого дня залишали, як кажуть, з ручками і з ніжками. І виймання дровиняки цієї з печі – це було як імітація акту народження дитини. Бо серед цих жінок часто знаходились дівчата, які цього року тільки вийшли на покрову заміж, вже були вагітні, але ще деякі не знали навіть, що робити при цьому. І от старші жінки, ну, граючись у такій от формі, досить цікавій, показували, як дитинка народжується. Вони примовляли, ой, давайте, давайте, там голівку тримайте, оце в ручки ж не поламайте. Витягували цю дровиняку з печі, замотували, обмивали, обрізали пуповину, обмотували, все робили, от як робиться з маленькою дитиною. І потім до самого вечора кожна розповідала, як вона народжувала, а що може трапитися. І молодих дівчат таким чином вони вже, скажімо, освічували в тому, що робити далі, і як поводити в різних себе випадках. От дуже така цікава річ. У нас такого зараз нема, на жаль, тільки форуми на інтернеті. От. Потім приходили чоловіки і продовжували вже бесіда з чоловіками. Вже чоловіки ділились з молодими хлопцями, які одружилися, як поводиться чоловік, як дитинку тримати, як його носити. Ну, як курс молодого бійця, але тільки от саме з дитинкою. Але це роль виконувало оце полінце, яке витягували з печі. На другий день це були хрестини. Вибирали, так сказати, кумів, збирали цю дитину, хрестили, все робили. Тобто повністю весь тиждень проходить весь, скажімо, ряд оцих обрядів, саме побутових, які з людиною пов'язані. Від народження, хрестини, не було весілля, тут не одружували, а потім поховання, обряд поховання, все. І от молодих дівчат, хлопців, які одружились, вони виховували саме в цьому напрямку, як робити правильно. І таким чином ви кожного року передавали ці знання від року до року, і нічого не втрачалося. На жаль, як у нас зараз і є проблема з чому масляниця, а чому колодій, а це різні свята трошки. Масляниця – це взагалі російське свято, воно до нас прийшло уже за російських часів, от, а у нас був колодій. Також його називають масниця, сиропусний тиждень, там, та як завгодно, там назв, мабуть, 12-15 я нараховувала. Вони залежать саме від регіонального побутування, тобто в кожному селі можуть трошки по-іншому назвати. Воно просто відображає саму суть. Треба з'їсти все, що масне до посту, бо пропаде. Ну, от і все. Масниця, масне. У нас же не масло, а масне. Не маслиця, так. Жир, скоро. Смалець, молоко, там, сметанки, все це треба з'їсти за цей тиждень. Тому й гулянки, тому й, як кажуть, все щедро лилося на повні столи. Тобто блинчики – це також суто російська страва? Скажімо так, саме на це свято у нас вареники. Вареники. У нас взагалі вареники – це основа основ. Ну, вареник для українця – це, ну, це наша як, національна страва. Я вже боюсь сказати, бо Захарова скаже, що вареники російські тільки. Вона вже з борщом так казала. Ми знімали навіть цілу програму на цю тему. От, було дуже весело. От, але дійсно вареники, до речі, вареники якраз на половинку, оці вареники як півмісяця, тому що покруглі вареники, вони ліпляться тільки на літо, коли є повне сонцестояння, вони ліпляться з вишнею, прообраз сонця, круглі варенички. Півмісяця. Так. Добре, розкажіть, будь ласка, от щодо спалення опудала цього року, ну минулого року вже на колодій спалювали, не опудало, спалювали опудало Путіна. Це от, взагалі завжди так робили українці? Ні. Де воно взялося? Знову таке. У нас не палили опудал, у нас не палили ніяких чучел. Я один раз була присутня на такому святі, де палили, як кажуть, антропоморфну фігуру. Ви взагалі колись були присутні на такому, ні? Один раз так. Так, коли горить, як наче людина,
відвалюється голова, горить усе-все. Це дуже моторошно і дуже печально. І я почала, саме це було в 2007 чи 2008 році, я тоді, в мене таке враження було, ну як це, аутодафи таке. От я почала це питання тоді розслідувати. Ні, по-перше, у нас палили не людину, і не те, що на неї нагадувало, а палили колесо, обмотане, ще ми робили навіть, плели таку солом'яну косу, яка вела коло, робила таке спіральне коло, яке вела до колеса, і потім колесо запалюється. А от колесо, яке палиться, воно і на Великодень палиться, і от зараз на Колодія палиться, це прообраз сонця. Ми таким чином, як ну, в стародавні часи вірили, допомагаємо сонцю. Краще горіти допомагаємо, щоб воно силу набрало і скоріше весна прийшла. Але за те, щоб палили людину, я шукала, дуже багато шукала я в старовинних якихось літописах, легендах. Нема. Може новенького хто що й надрукував, але це, вибачте, вже от сібятіна буде. Ні, у нас не палили людину. У нас палили тільки колесо. Зрозуміло. А взагалі це свято, воно означає кінець зими і так запрошування весни? Запрошення, так. У нас же ж стрітення ось було. Спочатку стрітення, а потім Колодія. Ну тільки так виходить. От зима з весною зустрілися, дивлячись на погоду цього разу, то весна буде рання, досить суха. От побачимо, чи справдиться. Далі. У нас весну починають закликати десь із Явдохи. От. І виходить, з колодійських свят співають масницю, ну і в більшості регіонів якраз після Колодія починають веснянкувати. От, веснянки, ягілки, і їх багато по-різному називають, гагілки ще є. Це все слово веснянка, просто вона в різних регіонах називається трошки по-різному. І ще, до речі, для тих, хто це питання досліджує або хоче знати правильно, як веснянки не всі підряд можна завжди співати. Одні веснянки співаються тільки на Явдохи, одні веснянки співаються тільки до Великодня, одні тільки на Великодень, другі до Червоної Гірки, і от таким чином там дуже строгий поділ іде на веснянкування. Ну там по тексту, мені здається, можна зрозуміти. До якогось... Не завжди, але так. Якщо там про зеленого куща співається, ми знаємо, що це саме не це свято. От, якщо це про гірку, про, ну, там дійсно в багатьох випадках знаємо, про що співається. Ну, це треба знати фахівцям і розповідати людям. Дякую вам. Так, давайте послухаємо питання. Чи будуть питання? Не буде поки що питань. Добре, у мене ще буде питання. А скажіть, будь ласка, щодо вбрань? Щодо, не знаю, можливо, макіяжу. Якщо вже жінки так заміжні відпочивають, то ймовірно, що вони гарно одягаються. Ну, це завжди так. Ну, де ви бачили українську жінку, яка не гарно одягається? Ну, я ну, не знаю, це треба вже мати дуже низький рівень соціального якогось значення, щоб одягатися будь-як. У нас навіть ті, які дуже вже жінки... І теж губки домалюють. Жінки дійсно і красилися, і брови чорним наводили, попілом наводили брови сажею, губи намальовували морквою та бурячком. Але я хочу сказати вам, дівчата, хто у нас дуже любить еко-косметику, не натирайте навіть у жарт щоки буряком. Бо я бачила навіть зараз у Росії це дуже модний рух пішов, ну, вони ж із-за того, що в них не мали поставки косметики, вони почали народні засоби використовувати, натирати щоки. Так от, цікавий момент. Якщо я просто особисто знаю результат, не за один раз, але, як сказати, якщо ви будете буряком натирати щоки, ваші ворсинки всі на обличчі стануть жорсткими, як борода чоловіча. Я сама бачила в старих жінок, які ще дуже давно, ну, давно народилися, вже бабусі, у них на щоках, саме там, де натиралися буряком, і вони потім і розказували, що це саме від того. У них жорстка-жорстка щетина, саме на вилицях, саме на оцій частині. Угу. Тому, дівчата, обережно. Ну, а росіянки хай натирають. Так, росіянки хай натирають і на лобі, і на носі, хай їм це нормально. Рухаємося далі. Чи ворожили українські так дівчата на так, колоді? Ворожили. І цікаво, що з варениками багато ворожили. У нас взагалі до вареників і на весілля є цей такий смішний обряд. У вареники ховають щось.
Наприклад, для сміху могли у вареник муку заліпити, борошно. У нас чомусь кажуть і борошно, і мука. Слово мука є таке для нашого регіону. От, і, як мені розповідали, ото муки туди напхаємо, тік заліпимо, щоб не можна було туди водички потрапити. Бо дійсно, як вареник ліпите, чим щільніше заліпите, там буде. І коли хлопець, якого хочеться трошечки піддьорнути, підковернути, візьме такий вареник, йому дівчина пропонує, а він так, фу, пшак, і вся пика у муці. У борошні. От. Ну, так розповідали, я вам так кажу. От. Ну, це так сміялися. Деякі дівчата могли гудзик туди у вареник заліпити. Хто брав там моркви або картоплі сири. Ну, це, тобто, для жартів, але не робили так, щоб людині погано. Поганого нічого не запихували. В крайньому випадку я про таке не знаю. Ну, і хто б таке хотів робити? Ну, це було таке собі так. Веселище. А жарти, так. Морква, картопля сира, там можна було якийсь гудзик, а гудзики ж тряпчані були, не такі, як ми зараз, пластикові, не вздумайте. Гудзики раніше робили з тряпочок, зв'язаних в купочку, зшитих. Такий шаричок, це був гудзик раніше. От. Тому, так, оце з такого робили, це було смішно, як якщо парубок або весь в борошні ходить білий, або там гудзика цього жує, не може розкусити. І таке було. От. І могли покласти ще багато чого смішного, цікавого, на ваш вибір. Що цікаво ще про це свято? От цілий тиждень ми святкуємо жіноче свято, цілий тиждень ми виконуємо на святі якісь пояснювальні для молоді функції про народження дитини і так далі. А неділя – це загальне свято. І на цьому святі, тому назва також збігається, колодка ще є, колодій, колодка, то тим, хто цього року міг одружитися, але цього не зробив, от їх наказують, от їм чіпляють цю колодку. Дівчатам поменше на руку, там, ну, хлопцям могли такого бревна підчепити, особливо дівчина ображена, що не одружився, таке. Могли в трьох дівки тягнути якесь бревенце таке, щоб причепити. Він не міг ні втекти, ні відмовитися, він повинен бути тягати. Міг тільки відкупитися, але його тут же чекали інші дівчата і знову на нього чіпляли це бревенце. Тягай до наступного дня. Деяким він навіть спати виходило з цими брівнами. От. Дуже цікаво. Українці завжди вміли веселитися. Веселитися, так. Ми зараз вміємо. Попри все, можемо так. Наталія, дуже вам дякую. Наостанок, що б вам хотілося побажати українським жінкам, нашим захисникам в це свято Колодія? Побажати всім нам, незалежно від свята. Це перемоги. Це я просинаюсь з цією думкою, я засинаю з нею, я живу з нею, я кожну хвилину свого життя тільки присвячую тому, щоб ми перемогли. Що б я не робила, я завжди думаю тільки про те, що треба допомогти хлопцям, або пораненим, або військовим, або тим, хто біженці втекли від росіян з кордону, там, де йдуть бойові дії. І в першу чергу, я ж кажу, життя, здоров'я і перемоги – це вперше. Ну, а так, жартів, пісень. Ви знаєте, як москалів це дратує? Співайте і смійтеся. І чим більше, тим краще. Як будете сміятися, то, як кажуть, у цей рік зустрінете. А, до речі, у нас Новий рік, наш справжній Новий рік, ось скоро настане український саме. От. Як зустрінете, так кажуть, і проведете. Тому смійтеся, жартуйте. Дай Богу всім здоров'я, дай Богу всім гарного життя і перемоги. Тисячу разів перемоги. Слава Україні! Героям! І смерть ворогам! І дякую смерть вам. Ворогам! Дякую. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Наталією Братчик, мистецтвознавицею, керівницею фольклорно-обрядового театру «Родослав» про свято, так, яке наразі триває цілий тиждень. Українці святкують. От правильно казати «колодій». Саме так з давніх ТВН українці називали це свято. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». А зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».